Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. В кінці травня 2024 року Національний банк України започаткував нову підсерію монет «Українська бавовна», випустивши першу монету, присвячену ракеті «Нептун». І ось більше ніж через рік, 23 червня, тематичний напрям нумізматичної серії «Збройні сили України», що вшановує українську зброю та її творців, поповнився новою пам'ятною монетою «Українська бавовна» САУ Богдана. Мені пощастило отримати новинку в першій хвилі продажів, і я вже готовий показати її вам на огляд. Тож не будемо зволікати, скоріше підписуйтесь, якщо ще не підписані, та починаємо. Самохідна артилерійська установка, або САУ, Богдана – гордість українського оборонно-промислового комплексу та ключовий елемент артилерійського потенціалу Збройних сил України. Ця 155-мм гаубиця на колісному шасі стала першою українською САУ, розробленою відповідно до стандартів НАТО, що забезпечує її сумісність із передовими системами озброєння. Створення САУ Богдана розпочалось у 2016 році з проєктування дослідного зразка. За 2 роки, у 2018-му, був випущений перший прототип на вітчизняному шасі КРАС, а серійне виробництво на шасі МАЗ-6317 та Татра 815/7 налагоджено в 2023 році. Бойове хрещення гаубиця пройшла в 2022 року в битві за острів Зміїний, продемонструвавши ефективну вогневу підтримку українських військових. У 2023 році установка була офіційно прийнята на озброєння Збройних сил України. САУ Богдана має високу мобільність, запас ходу по шосе 800 км, по пересіченні місцевості 300 км та високу потужність, максимальна швидкість 80 км на годину. Сучасна автоматизована система управління вогнем дає змогу швидко і точно наводити гармату на ціль. Дальність стрільби осколково-фугасним снарядом становить 42 км, а активно-реактивним боєприпасам – до 60 км. Захист екіпажу забезпечує бронекабіна, стійка до ударів FPV-дронів, ланцетів та уламкових боєприпасів. Вона витримує влучання 152-мм артилерійських снарядів та здатна протистояти підриву на протитанковій міні. Вперше публічна згадка про САУ Богдана з'явилась 14 липня 2018 року, коли військовий експерт Сергій Згурець повідомив, що установка буде вперше показана громадськості на військовому параді на честь Дня Незалежності 24 серпня 2018 року. Він повідомив, що САУ матиме калібр 155 мм. Невдовзі після анонсу появи САУ Богдана з'явилось підтвердження, що в Україні на ДХК «Артем» є можливості виготовлення снарядів калібру 155 мм. У період липня-початку серпня питанням того, чи буде нова САУ на гусеничному ходу, аналогічно польській АЕШ-АС, Краб чи на колісному шасі, як словацька Сузана, чеська САУ Дана або радянська 2С-21 МСТА-К, задавалися численні військові оглядачі. На початку повномасштабної збройної агресії Росії проти України, за словами експосадовця Сергія Пашинського, 25 лютого 2022 року розробникам Богдани на Краматорський завод важкого верстатобудування надійшло розпорядження знищити її, щоб новітня українська САУ не дісталась ворогу. В Краматорську дослідний зразок був розібраний на деталі і в такому вигляді вивезений у тил, до Житомира. Там її вдалося зібрати назад і відправити на фронт. 26 січня 2023 року міністр оборони України Олексій Резніков повідомив, що ще навесні 2022 року було профінансовано серійне виробництво установок. Також він показав фото з частиною кабіни нового шасі. Нова модифікація наймовірніше буде на новому шасі. На початку лютого того ж року міністр заявив, що поставки перших серійних моделей плануються в найближчі місяці. В лютому 2023 року проєкт оновленої САУ було продемонстровано на міжнародній виставці IDEX 2023 в Абу-Дабі. Було заявлено про можливість вибору 6х6 або 8х8 шасі для замовника, а саме Татра 815, КРАС або МАН. На зображеннях установка мала броньовану кабіну від української бронетехніки та механізм заряджання. Пам'ятна монета присвячена самохідній артилерійській установці Богдана, знаковому символу військової потужності та інженерної майстерності України. Ця 155-мм гаубиця на колісному шасі, розроблена з урахуванням передових технологічних рішень, стала ключовим елементом артилерійського потенціалу Збройних сил України. Завдяки високоточному ураженню цілей вона продемонструє стратегічну місію українського оборонно-промислового комплексу. На аверсі монети на дзеркальному тлі зображено абрис острова Зміїний, який було успішно звільнено за підтримки САУ Богдана.
Поблизу острова стилізовані змії, які залишають територію як символ відступу ворога. Угорі монети малий державний герб України. Ліворуч, на блископодібних зігзагах, що уособлюють потужність ударів артилерії, розташовані написи «Україна» вертикально та рік карбування монети 2025, а також номінал 5 та графічний знак гривні. Унизу по центру зазначено логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. На реверсі монети зображено самохідну артилерійську установку Богдана у момент бойового розгортання на степовому ландшафті, що підкреслює її мобільність та пристосованість до різних умов ведення бою. У динаміці пострілу передано міць української артилерії, а на тлі монети – силует портрета Богдана Хмельницького, що символізує незламний дух українського воїнства та історичну вісь, яка об'єднує минуле і сьогодення в боротьбі за незалежність. У нижній частині монети напис «САУ Богдана». Номінал монети 5 гривень, матеріал карбування Нейзільбер, маса монети 16,54 грами, діаметр 35 мм, гурт монети рифлений. Категорія якості карбування спеціальний Uncirculated, тираж випуску оголошений 75 тисяч екземплярів та фактичний 50 тисяч екземплярів у сувенірному пакуванні. 24 червня, в день реалізації монети в інтернет-магазині Національного банку України, її вартість становила 176 гривень. САУ Богдана є втіленням новаторських рішень у сфері військової техніки, поєднуючи маневреність, точність і надійність на полі бою. Самохідна гаубиця Богдана без перебільшення стала одним із символів української артилерії та вагомим чинником, який впливає на перебіг бойових дій. Саме і пам'ятна монета від НБУ, присвячена САУ Богдана, на мою думку, вийшла досить цікавою. Обов'язково пишіть в коментарях, чи погоджуєтесь зі мною, чи очікували іншого виконання цієї монети. А я буду завершувати. Обов'язково переходьте на інші огляди монети з серії Збройні Сили України. Залишу посилання на плейлист з іншими випусками в кінці огляду. Ставте вподобайку, якщо було цікаво, та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі!